технічних причин приліт літака тричі переносився. З 11 години на 13, а з 13 на 15.20. Врешті-решт, Ан-124 прибув до Миколаївського аеропорту о 16.00. Прилетів літак з Франції. Замовник послуги – Міністерство національної оборони Польщі. В літак вантажать військову техніку. Задля безпеки та військової таємниці техніку та її транспортування журналісти не знімають. В нього відсік може завантажити, може як спереду, так ззаду. Ви бачите, що підняв грузовий відсік, туди буде завантажена техніка, ззаді там грузять контейнера. На жаль, ви це фіксувати, фільмувати не можете. Є обмеження, все-таки військова техніка. А так, взагалі, ще буде завантажено, обслугований літак, і він по розкладу вилетить за місцем призначення. Після приземлення відбулася зміна екіпажу. Наразі тут 8 членів льотного екіпажу. Серед них другий пілот Ан-124 Олександр Воронов. Чоловік літає 5 років. За сьогодні це його перший виліт. Бажано було б, звісно, під наші умови, під наш розмір літака, щоб більш довга злітно-посадна смуга була. Але, в принципі, при сьогоднішніх погодних умовах та при сьогоднішньому завантаженні цілком досить полоси 2500 для виконання цього перельоту. Максимальна злітна маса літака Ан-124 – 400 тонн. За словами директора аеропорту Федора Барни, литовище має необхідні можливості, аби приймати літаки таких розмірів. Перш за все, літопосадкова смуга, характеристики і, перш за все, техніка, яка може оперувати на пероні, працювати. Перш за все, люди, сертифікати – це все в совокупності. Да? Можливість приймати літаки даного типу – це аварійно-рятувальний підрозділ по 9-й категорії, ну і таке інше. За показниками літака, з льотами та приземленнями слідкує повітряний інженер Тарас Борисенко. Є кадр двигатель, да? І от у нас все виходить, йде по двигателям. Обороти, середнього давлення, високого давлення, також температура виходячих газів, подавлення уже масла є, теж цілий екран. От система СКВ, система рециркулюючого повітря, також от є шасі. Станом на 20.00 вантаження військової техніки триває. З Миколаєва її переправлять до польського міста Гдиня. Польот триватиме близько 2 годин на висоті 10 тисяч метрів. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.